З 61 котельні у Запоріжжі до початку опалювального сезону на 100% готові вже 57. В найбільшому районі міста, Шевченківському, таких котелень 19. Ця – одна з найпотужніших. Готова на 98%. Багато поміняли трубопроводів, які вже відробили свій срок експлуатації. Зробили капітальний ремонт двох котлів, виконали ремонт обмуровки котла. Це дає зменшення витрат тепла. А от у Заводському районі міста до початку холодів ремонтують та замінюють теплові мережі. З початку року під час проведення гідравлічних випробувань виявили 32 пориви. Тут замінюють 20 погонних метрів трубопроводів з металевих на попередньо ізольовані. Експлуатується з 1957 року, 65 років. Це срок експлуатації та 30-40 років. Дана ділянка фізично зношена, ушкоджена корозією. Також вона відпрацювала розрахунковий період експлуатації і потребує заміни. Замінюємо для того, щоб зменшити витрати теплової енергії на транспортування. Всього ж на міцність до початку опалювального сезону у місті перевірили 733 кілометри теплових мереж з 762. 15,9 з 17 необхідних замінили, розповідають у концерні. Підготовка триває і у житлових будинках. Мешканці ОСББ «Дніпровські зорі» власним коштом модернізували електричні мережі в будинку, бо прогнозують, що взимку доведеться грітися електроприладами. Ми замінили автоматичні вимикачі, виконали селективну роботу їх, а також захистили ці мережі від перепадів напруг, додали розумну автоматику. Коли настають сутінки, вона вмикає освітлення. А також, коли наступає комендантська година, вона вимикає освітлення. Таким чином ми і економимо електроенергію, і виконуємо розпорядження світломаскування. Щомісячний бюджет ОСББ – 22 тисячі гривень, каже Андрій Волік. На модернізацію електричних мереж витратили 8. Також, аби зберегти тепло в будинку, 4 роки тому замінили вікна у під'їздах. Цьогоріч встановили заглушки на вентиляційних отворах. Планують замінити двері у тамбурах та під'їздах. Не виключають у Запоріжжі і можливих перебоїв з подачею газу чи електропостачання. Пілетна котельня, вона є і в Шевченківському районі, саме в цій котельні поруч, і є і в Хортицькому районі. І якщо буде така критична ситуація, то ці котельні візьмуть на себе якусь частинку, невелику частинку, але можуть бути як джерело альтернативного постачання тепла. Це може бути або окрема якась будівля, яка може бути пунктом обігріву, або це буде підтримка для цієї котельні, як для функціонування. Юлія Сенак, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.